У нас зараз великий проєкт «Ветеранотеатр», і ми збираємо кошти на цей проєкт. Ми хочемо поставити «12-ту ніч» в оригіналі Шекспіра, в оригінальну мову. Ця фотовиставка – це один із інструментів допомогти нам розповісти про свої це намагання і свою роботу. Шекспір, 12-та ніч. Це один з інструментів, який ми хочемо донести світу, що ми, ветерани, можемо не тільки воювати, ми можемо ще там щось прекрасне творити. Ми зробили 15 гарних творчих робіт різними техніками, різними за жанрами. Тобто тут представлені і пейзажі, і змішана композиція. Деякі ветерани приходили зі своїми дітьми, і в минулому році навіть дівчинка допомагала своїми татовими. І вона, дочка, вона навіть краще малювала і краще все знала, ніж тато. Вони повністю схожі на дітей. Насправді це дуже цікаво. Всім бажаю, що хто не малював, це спробували, тому що, можливо, у кожного є такі риси, такі, як сказати, задатки, яких котрих він не знає. І бажаю кожному спробувати, це дуже весело. Дуже сподобалось. Можу вам сказати, що вибираючи перед сидінням в кріслі у психолога і грою в театрі, да, і малюванням, останнє виграє. І з огляду на те, що культура психологічна в Україні розвинута дуже слабко і дуже мало, віддається перевага просто звичайним речам. Мене звати Агнішка, я тільки що купила картину, яка називається «Я – Україна», і аби підтримати цей проєкт, бо я вважаю, що це дуже хороша справа, і показати також підтримку іноземної держави Україні. Ну, 2400 гривень, тільки тут 200 гривень.